Вітаю, це Суспільне. В етері програми «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Законопроект номер 2831-1, який дозволяв приватизувати управління Північно-Кримського каналу. Так і не пройшов голосування у Верховній Раді. Про це повідомив народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин. Відповідний законопроект передбачав виключення з переліку державних компаній, які не підпадають під приватизацію, двох підприємств, які забезпечують постачання води до окупованого Криму. На засіданні Верховної Ради, яке відбулося сьогодні, 17 червня, за законопроект проголосувало 19 народних депутатів, проти 76, утрималося 267. То чи піде дніпровська вода до окупованого Криму, а також які ще кримські заборони можуть бути переглянуті найближчим часом? Про все це ми поговоримо з нашими гостями. З нами на зв'язку Ярослав Юрчишин, народний депутат України 9-го скликання, фракція «Голос». Вітаю вас, пане Ярославе. Пане Ярославе, чи чуєте ви нас? Я так розумію, що в нас є якісь проблеми зі зв'язком, тому ми зараз перенаберемо пана Ярослава, а я хочу розповісти вам про подробиці. Тож законопроект, про який ми сьогодні говоримо, виключав з переліку підприємства, які не можна приватизувати. І серед цих підприємств не зникли з цього переліку управління Північно-Кримського каналу, управління головного Каховського магістрального каналу. А до цього напередодні повідомлялося, що законопроект не пройшов два профільні комітети, які просто не рекомендували за нього голосувати. Тож, пан Ярослав повернувся до нас. Пане Ярославе, чи чуєте ви нас? Знову у нас якісь проблеми зі зв'язком. Тож, проблема полягає в тому, що навіть профільні комітети не Бачу хотіли. вас добре. А, ви бачите мене. Тільки що чув ефір. Добре, а ми не бачимо щось, в нас немає. Все я бачу. Пане Ярославе, от в мене питання. Авторами цього законопроекту були депутати від фракції «Слуга народу». При цьому цей законопроект не пройшов два профільні комітети. Він опинився в залі, і голосування по ньому виглядало доволі дивно, тому що за проголосували всього 19 депутатів, проти 76, а більшість, ота сама більшість, 267 депутатів, утрималися. Як ви оцінюєте от саме цей момент? Нам говорять, що у нас знову зник зв'язок з паном Ярославом, тож питання полягає в тому, що монобільшість, а в Верховній Раді, як ми знаємо, більшість належить президентській партії «Слуга народу», президентській фракції «Слуга народу», приймає ті чи інші рішення. Абсолютно дивним на сьогоднішній день виглядає ситуація, в якій правляча партія просуває законопроект, відстоює його в комітетах. В тих же комітетах вона має більшість, і ці комітети не радять голосувати. А потім під час голосування чомусь народні депутати утримуються. Не голосують ані за, ані проти, а голосують саме утримуються. Тобто це така дивна ситуація, яку ми сьогодні хочемо обговорити з нашими гостями. І також обговорити про те, чи дійсно є загроза про те, що магістралі можуть опинитися в приватних руках. До зв'язку ми зв'язалися з Сергієм Хланєм. Це народний депутат 8-го скликання, і він був одним з перших, хто ще на початку року повідомляв про те, що державні підприємства можуть зникнути з переліку стратегічних об'єктів, які не підлягають під приватизацію. А серед цих підприємств Північно-Кримський канал та магістральний Каховський канал, вони можуть бути об'єднані в єдине підприємство «Води Таврії», в єдине приватне підприємство «Води Таврії». До ефіру ми зв'язалися з паном Сергієм і запитали його,
Чи є ознаки того, що після приватизації цих підприємств може відбутися відновлення водопостачання в окупований Крим? Адже ж цілком зрозуміло, що нові власники можуть і не робити цього, вони можуть просто не мати такої можливості. Тож давайте послухаємо пана Сергія Хланя. Я б не відносився до нього дуже серйозно, тому що, але знов-таки треба дивитися в деталі. Тому що там знімається з приватизації управління, будівлі управління Північно-Кримського каналу і Каховського магістрального каналу. Це тільки будівлі, це не інженерні споруди. Тому що інженерні споруди були за нашим законом, і це є окремий закон, я зараз не пригадаю його номер, але це був закон про заборону інженерних гідроспоруд власності Держводагентства. Тобто це є Каховський магістральний канал і Північно-Кримський канал. Є окремим законом прописано. Тому для того, щоб його відмінити, треба провести або зміни до цього закону, або прийняти новий окремий закон, який би той закон, який був прийнятий за нашої каденції і підписаний Порошенком. Також ми поцікавилися у народного депутата 8-го скликання, чи є у нього особисто відомості про те, що відбуваються якісь інженерні проекти, відновлювані роботи, які б свідчили про те, що все ж таки є намір пустити воду в окупований Крим, чи то у державних чиновників, чи то у приватних осіб. Давайте послухаємо. Найбільшим застережником є те, що дамба, тобто заслонка, вона є недобудованим об'єктом. І подача води, навіть теоретично, через недобудований об'єкт неможлива. На сьогоднішній день дуже активно дирекція з будівництва, Одеська дирекція з будівництва Південного регіону запитує усі документи з Північно-Кримського каналу для проходження експертизи для добудови дамби з пунктом водообліку щодо подачі води в Крим. Тобто іде посилена підготовки документації щодо того проходження фінансової експертизи і кількості грошей, необхідних для закінчення будівництва. Я так розумію, що це все буде відбуватись в бюджеті не передбачено, але ми вже бачимо, як в ручному управлінні з фонду боротьби з коронавірусом пішли гроші на дороги, так само вони підуть, мабуть, і на добудову дамби підпірної з водообліком, що на межі адміністративного кордону з Кримом. Тобто на сьогоднішній день ведеться дуже активна підготовка. Ми також поцікавилися, як далі будуть розвиватися події навколо Кримської води. І давайте послухаємо, що ми почули. Іде спочатку така масована інформаційна, скажімо так, початку вкиди. Я думаю, надалі нас чекають атаки інформаційні з тим, що це треба робити, воду треба подавати і так далі. За цим буде, чи разом з цим буде іти саме добудова дамби і здача її в експлуатацію. Я думаю, що це відбудеться вже цього року. А з наступного року, я думаю, якщо Зе-команда досидить до наступного року, то, можливо, і відбудеться подача в Крим, води в Крим, незважаючи ні на що. Щодо недобудованої дамби, через яку навіть при бажанні неможливо на сьогоднішній момент відновити постачання води, екс-представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін 14 червня написав в своєму Фейсбуці допис, в якому серед іншого виголосив таке: якщо воду подадуть, то вона, тобто дамба біля адмінмежі з Автономною Республікою Крим, її не витримає. Воду досі тримають виключно споруди з мішків з піском, які будували в квітні 2014 року прості селяни Херсонщини, стверджує Борис Бабін.
Тож питання про те, чи дійсно є дамба, яку можна відкрити чи закрити, воно залишається відкритим. І ми запитали Сергія Хланя, якщо ситуація полягає так, як і відбувається так, як про це говорить Борис Бабін, то чи не потрібно побудувати більш надійну споруду? Давайте почуємо. Абсолютно не так. Давно мішки з піском вже дамбу не тримають, чи воду не тримають. Воду тримає саме дамба. Дамба добудована на 90%. Єдине, що залишилось недобудованим, це саме механізм підняття заслонів, які стримують воду і які відтворюють водоучет. Тобто учет подаваємої води, облік подаваємої води. Тобто ось тільки це не добудовано. На сьогоднішній день приблизний кошторис добудівлі цього об'єкту це десь біля 20 мільйонів гривень. Це саме буде система підйому заслонів для подачі води. А сама дамба, сама споруда, вона добудована і вона стоїть. Там питання саме в тому, щоб підняти шлюзи і подати воду. Ну що ж, ми почули думку Сергія Хланя, а з нами на зв'язку Ярослав Юрчишин, народний депутат України 9-го скликання фракції «Голос», який, зрештою, і повідомив про те, що законопроект може бути ухвалений. Пане Ярославе, чи чуєте ви нас? Так, чую, добре. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю. Ну от ми почули Сергія Хланя, він якраз народний депутат 8-го скликання з Херсонщини. Він був одним з перших, хто повідомив ще на початку року про те, що можливо створення підприємства, приватного підприємства «Води Таврії», яке приватизує, можливо, приватизує Північно-Кримський канал та Каховський магістральний канал. Тож, на думку пана Сергія, він говорить про те, що зараз той законопроект, про який ми говоримо, він передбачав приватизацію управлінь Північно-Кримського каналу, управління головного магістрального Каховського каналу, тобто адмінбудівель. І на думку пана Сергія, він говорить про те, що насправді для постачання води в Крим потрібно, є інший закон, який забезпечує умовну безпеку, треба вносити в цей законопроект, в цей закон зміни в Верховній Раді. Але ви все ж таки говорили про те, що все ж таки небезпека є. В чому вона полягає, пане Ярославе? На жаль, знову перезаривається зв'язок. Ну, в нас сьогодні якийсь дивний день зі зв'язком. Так, ви чи чуєте ви нас? Але, так, я вас почув і питання почув. Дивіться, я би хотів бути настільки ж спокійний, як пан Сергій, але, на жаль, не можу. Бо ми неодноразово були свідками, коли через приватизацію і юридичних адрес державних підприємств, державні підприємства переходили у руки приватних власників. Тобто те, що пан Сергій говорить, що є певні захисні механізми в інших законах, зокрема в тих, які забезпечують національну безпеку, так, але ви пам'ятаєте, що найбільш чутливим те, що може оберегти парламентський зал від голосування, як це відбулося сьогодні, за механізми, які дозволять відновити водопостачання, це, власне, і є оці такі чутливі речі. Та? Тобто зал не готовий, незважаючи на те, що і пан Шмигаль робив заяви, і пан Арахамія робив заяви, і російські медіа активно про це говорять. Зал не готовий передавати Північно-Кримський канал і Каховський магістральний канал. Ні управління, ні самі, власне, споруди, ні державні підприємства, які забезпечують роботу цих каналів, у приватні руки. Чому? Тому що насправді далі шукає вітра в полі. Уряд буде просто умивати руки і казати, ви знаєте, воду там намагається постачати приватний власник. А хто цей приватний власник? Через офшорні юрисдикції, через там умовні якісь болгарські чи сербські компанії вийти на приватизацію Росії, в принципі, не так то складно. І тому в даному випадку я думаю, що ми не дуємо на холодне, що те, що ми, зокрема, завдяки засобам масової інформації, завдяки Суспільному, вчергове привернули увагу на те, що українська вода має піти лише в український Крим,
що для цивільного населення в Криму достатньо води, а для потреб військових окупантів воду для технічних потреб ми постачати не маємо. Це російський сценарій. І те, що зал дослухався до позиції «Голосу», до позиції двох профільних комітетів і провалив цей законопроект, це дуже правильно. Питання щодо залу. Дивні цифри на табло. Тому що більшість 267 утрималися, не висловили позиції ані за, ані проти. Прокоментуйте, будь ласка, що це значить, тому що законопроект подавала правляча партія. Ну, насправді, виступити жорстко проти, я так розумію, що вистачило спроможності не всім. І це пов'язано з багатьма причинами, тому що ці небезпечні кроки по фактично виведенню з приватизації кримських каналів, вони ж були зашиті в більший перелік тих компаній, яких справді варто було би приватизувати, і держава могла би ефективно заробляти на цій приватизації, бо держава, як відомо, дуже неефективний власник. І взагалі рекомендовано в розвинутих державах у власності в держави залишати лише ті критичні інфраструктури, які необхідні, там Укрзалізницю, газотранспортну систему, але в моменті, власне, системи як такої, не елементів постачання, не елементів продажу, а власне системи. І тому частина не проголосувала, щоб їх не звинуватили в тому, що вони взагалі проти приватизації, бо ми теж не проти приватизації. Ми за приватизацію, але вдумливу приватизацію, коли національна безпека гарантовано забезпечена. І знову ж таки, як відповідно до діючих законів, країна-окупант ніяким чином не має можливості впливати на приватизаційні процеси. Ми чекаємо подання від Кабінету міністрів, бо це його функція, переліку об'єктів, які не можна приватизувати. І дуже сподіваємося, що там такі будуть кримські канали, незважаючи на те, що в березні пан Шмигаль чи не вперше публічно заявив про те, що так готуємось, так, можливо, будемо постачати, хоча потім спростував свої слова і сказав, що його не так зрозуміли. Ми сподіваємося, що процес приватизації далі відбуватиметься. Тут головне, щоб закон був відхилений. Звісно, хотілося б більше людей, які б чітко займали позиції, що кримські канали не можна приватизувати, і голосували червоним. Напередодні буквально появи звістки про законопроект до українців, до української влади, української генпрокуратури звернулася колишній прокурор, кримський прокурор Наталя Поклонська, яку наразі звинувачують у державній зраді. І ось вона написала в своєму Фейсбуці, в цьому зверненні вона якраз говорить про те, що Генпрокуратура має відкрити карну справу про вчинення, я цитую, громадянином Порошенка та його співучасниками злочину за статтею 242, 241, 442 Карного кодексу України, а саме порушення правил охорони вод, екоцид і геноцид. Це така думка у Наталії Поклонської. І це якраз питання води. Ми знаємо, що Наталя Поклонська намагалася звертатися до міжнародних організацій, але їй просто м'яко намікнули про те, що Крим є окупованим і що не їй задавати такі питання. Але от я просто хочу спитати вас, тому що, по-перше, ми розуміємо, що питання про водопостачання, як ми пам'ятаємо, воно приймалося в 2014 році просто одразу після появи російських військ на території Криму, на вулицях кримських. І це було задовго до того, як народ України обрав Петра Порошенка на посаду президента. Але є політики, які приймали це рішення. Це Олександр Турчинов, це Андрій Сенченко, кримський депутат. От в разі, якщо, давайте припустимо, з'явиться карна справа щодо води, щодо постачання води, щодо непостачання води. Ваша фракція готова підтримати політиків і стати на їх захист? Я б насправді звертався тобто оцінював слова пані Полонської так, які ви назвали, як фактично військової злочинниці.
яка би спочатку, перед тим як подавати якісь там кудись звернення, фактично мала би отримувати лише через судову процедуру можливість в принципі виїжджати кудись за межі Криму і Росії, бо вона в списках невиїзних, вона не може нікуди виїхати. Вона фактично є людиною, яка легалізувала окупацію. Але якби так ефемерне таке явище виявилося, ми, звісно, будемо стояти і підтримувати політиків, які приймали це рішення. Я на той час працював в Раді національної безпеки та оборони радником Андрія Парубія, який теж був в процесі прийняття цього рішення. Чому? Тому що це було єдине правильне рішення. Якщо Росія порушує всі міжнародні договори, якщо Росія окуповує територію суверенної держави, то держава, частину території якої окуповується, по всім міжнародним параметрам має можливість вчиняти дії по своєму захисту, непостачання води. Тоді було вже зрозуміло, що ця вода буде використовуватися в першу чергу для військових потреб Росії, яка постійно намагається перетворити Крим і активно перетворює в фактично такі військову точку, фактично руйнуючи весь туристичний потенціал, економічний потенціал Криму. Це і наслідки санкцій, але в першу чергу цілеспрямована політика Росії. Звісно, що ми мали повне право, і ми відстоїмо свою позицію, якби раптом таке було подання, але я знову наголошую, навряд чи міжнародні структури в принципі приймуть подання від людини, яка по факту є військовою злочинницею. Генпрокуратури, тому що Наталя Поклонська зробила заяву до української генпрокуратури про відкриття цих справ. От тут ви мене поставили, я б так сказав, в достатньо дивну ситуацію, тому що я не можу прогнозувати кроки пані Ірини Венедіктової. Вона вже стільки раз приймала політичні рішення, вона вже стільки раз фактично демонструвала свою, з одного боку, непрофесійність, з іншого боку, повну лояльність до президентського навіть офісу, можна говорити не про президента, там доручаючи відкривати справи проти Сергія Стерненка, одеського активіста, на якого тричі було вчинено напад, і під час третього нападу, самообороняючись, він завдав смертельної рани одному з нападників, другому допомогли втікти. Доручаю фактично публічно, гарантуючи, що чи є підстави, чи нема, але буде притягнений до відповідальності п'ятий президент України Петро Порошенко. І тут важливо, що тут йдеться по повному, перепрошую, безпреділу. Тобто тут є політичне завдання, його виконується, якими там не було би методами. Зважаючи, як пані Венедіктова дослухається до Портнова, можна очікувати будь-чого, вплоть до того, що вона послухає пані Поклонську. Але в такому випадку ми, звісно, будемо як політична сила, як фракція захищати людей, які прийняли правильне, важливе рішення, яке допомагає фактично тримати українське питання українського Криму в міжнародному порядку денному. Ми просто прекрасно розуміємо, що якби українська вода далі йшла в Крим, просто ті війська, які зараз в Криму, мали б всі технічні можливості далі атакувати Україну і Херсонську область, Одеську область, інші прилягаючі області, атакувати Маріуполь з моря. Тобто це надзвичайно правильне рішення. Дуже важливо втримати його в дії, дуже важливо запобігти приватизації. Хай навіть управлінь, ми можемо тут з паном Сергієм довго дискутувати, але я вже наголошував, тут важливо, щоб жодного руху в цьому напрямку приватизації кримських каналів взагалі не здійснювалося. Дякую, а пані Поклонську тільки запросити на судовий процес в Україні, щоб вона відповіла по всій суворості законодавства. Дякую, пане Ярославе. З нами був Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос». А до нас вже доєднався Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Рефате. Добрий вечір. От ми обговорюємо зараз законопроект, який з'явився в Верховній Раді, він не був проголосований, про приватизацію, виключення з переліку об'єктів, що не підлягають під приватизацію, управлінь Північно-Кримського каналу і управління Каховського магістрального каналу. І тут думки розділилися, тому що
Наприклад, пан Сергій Хлань, народний депутат 8-го скликання, який на Херсонщині спостерігає за цим процесом і повідомляв нас ще на початку року, що можливі якісь рухи до приватизації каналів, він вважає, що проблем нема, тому що зараз в цьому законопроекті мова йшла про приватизацію управлінь, тобто адмінбудівель. А от пан Ярослав Юрчишин, народний депутат від фракції «Голос», він говорить, що не можна ставитися необачливо до будь-яких питань, які стосуються каналів. От на ваш погляд, яка точка зору на сьогоднішній момент є дороговказом до дій? Ну, зрозуміло, що тут я прихильник тієї позиції, яку висловив народний депутат Юрчишин з фракції «Голос», бо зрозуміло, що не включення до переліку об'єктів, які не підлягають приватизації, тобто відкрити дорогу для приватизації для таких дуже важливих для Криму стратегічних об'єктів, які називаються Каховський магістральний канал і Північно-Кримський канал, це є неможливим зараз. І тому, по-перше, я задоволений тим, що депутати відправили ці і основні, і альтернативні законопроекти на доопрацювання. Я задоволений тим, що під час обговорення цього законопроекту були дуже чіткі виступи щодо необхідності включення в цей перелік об'єктів, які не підлягають приватизації, і Північно-Кримського і каналу, і Каховського магістрального каналу. А там щодо того, що, мовляв, управління там і таке інше, ну ми ж розуміємо, що це початок. Ми намагалися, до речі, зв'язатися з фракцією «Слуга народу», тому що і з деякими авторами законопроекту, і задати їм питання, чи розуміли вони, коли складали цей список, перелік підприємств, чи розуміли вони, що приватизація, що відбувається приватизація будівель, адмінбудівель, управлінь, двох стратегічно важливих каналів. Поки ми не отримали відповідь, але от, пане Рифате, я хочу вас спитати, от ми говоримо про те, що зал відправив цей законопроект, на сьогоднішній момент не проголосував. Але є дуже дивні цифри. 19 «за». І ми можемо зрозуміти, яку позицію займають ці люди, які голосують за те, щоб відбулася приватизація. Є 76 проти, в них теж є позиція, вони кажуть ні, вони голосують одностайно проти. Але більшість, 267 народних депутатів, проголосували, утрималися. Тобто ані за, ані проти. От якою, на ваш погляд, є все ж таки позиція правлячої фракції, правлячої партії? Тому що ми чуємо різні думки і різні пропозиції від різних чинних чиновників. Дивіться, так буває в діяльності парламентів, коли ті чи інший такий, знаєте, збіг обставин буває випадковим. І іноді, можливо, зайва конспірологія, вона заважає роботі парламентара, але от в цьому випадку, коли мова йде про постачання або непостачання води до Криму, тимчасово окупованого Російською Федерацією, тут останніми місяцями було достатньо багато різних подій, щоб вважати їх якими збігами. І тому тут, я думаю, що на тих депутатів, які утримуються, можуть бути задіяні ще додаткові важелі для переконання їхньої позиції. Тут для нас з вами, я маю на увазі і вас, як журналіста, і тих, хто дивиться ваш телевізійний канал, то для нас головне зрозуміти, куди схиляється, власне, влада, яка буде переконувати в цьому питанні монофракцію.
До речі, це цікавить і росіян, тому що, наприклад, РІА Новини, а це державна агенція, вийшли з заголовком про те, що українські депутати подали обнадійливий законопроект. Тобто, от так вони це класифікують. Але є ще одна подія, пане Рефате, яку я дуже хочу з вами обговорити. Російські телеведучі, учасниці Comedy Woman Катерині Варнаві, яка незаконно відвідувала окупований Крим, скасували заборону на в'їзд в Україну. Про це йдеться в указі, опублікованому на сайті Міністерства культури України. Документ, як виявляється, був підписаний 18 березня і повідомляється, що Катерина Варнава виключена зі списку осіб, які становлять загрозу для національної безпеки України. Ви в своєму пості написали про те, що обурені таким рішенням, і про те, що указ Мінкульту – це плювок в обличчя всім тим, хто захищає Україну як на полі бою, так і в окупованому Криму. На ваш погляд, чому оце рішення було прийнято, особливо зараз, коли суспільство дуже прискіпливо ставиться до будь-яких рішень чинної влади? Дивіться, я дійсно вчора, коли побачив цю інформацію, а дійсно інформація про те, що такий наказ існує, наказ Міністерства культури України про вилучення цієї Варнави з переліку осіб, які створюють загрозу національної безпеки України, він був підписаний ще 18 березня цього року, але він, здається, так і не був розміщений на сайті, бо ніхто його не обговорював, він ніде не був помітним і, здається, його лише вчора і викинули, якщо можна так сказати. Я просто почав вивчати цю ситуацію, і буквально за години-півтори мені стало зрозуміло, що тут мова йде не тільки і не стільки про оцю Катерину Варнаву. В кінці кінців вона є одна з тих пройдох російських, які, знаєте, все одно, де ходити, де пити, з ким спати, головне, щоб їм платили. Вони це можуть все прикривати якимись там красивими словами. Тут для мене виявилося, що більш загрозливим є те, що за нашими спинами і протиріч діючих законодавчих нормативних актів можуть просто домовлятися. Я це все переніс і через себе, через свої особисті відчуття. Я не знаю, чи я зараз поступаю правильно, чи ні, пані Лариса, але я і до вас хочу апелювати, бо ви теж з Криму, і ви теж не можете повернутися до Криму, бо вас там одразу закриють. Закриють за те, що ви захищаєте цілісність української держави, і ви робите все для того, щоб відновити державний суверенітет України над Кримом. І таких, як я, як ви, у нас тут тисячі таких людей. Але більш всього там є кримськотатарський народ, який протистоїть оцій навалі російській, там є етнічні українці, там є багато достойних людей. І знаєте, от такі дії, які от я вчора відслідив, починаючи від цього наказу Міністерства культури, вони є не просто образливими для нас. Вони є такими, що роблять, знаєте, що вони просто можуть, всі наші зусилля щодо врятування Криму, України, вони можуть робити їх такими абсолютно безефективними. І це мене дуже розлютувало, якщо чесно говорити. І тут я би не говорив, що питання лише в Міністерстві культури України. Напроти, вони є останні в цьому ланцюжку прийняття рішень, домовленостей, і вони просто не мали сміливості сказати «ні», і вони просто виконали те, що їм спустили згори.
тут є цікава інформація щодо взагалі цього порядку ухвалення цього рішення. Повідомляється, Міністерство культури повідомляє, що Катерину Варнаву було виключено за поданням СБУ, яке надійшло 13 березня 2020 року. Позиція СБУ наразі невідома, ми не знаємо про неї, чекаємо відповідь СБУ на журналістські запити. Тож, але є ще одна інформація про те, що 12 червня окружний адміністративний суд Києва залишив без розгляду позов нового каналу, телеканалу «Новий канал», яким намагалися оскаржити виключення Варнави внесення Варнави до чорного списку. Тобто, таким чином, пане Рефате, от дивіться, Міністерство культури показує пальцем на СБУ. СБУ мовчить. Суд Київський окружний приймає рішення про скасування, відхиляє позов на заборону в'їзду, яка, виявляється, була вже скасована 18 березня. Невідомо з яких причин. Вам от не здається, що ми спостерігаємо якийсь хаос? Тобто, от як так сталося, що російська актриса, невеликого гатунку і невеликої, тобто, актриса, непогана актриса, але тим не менш, це ж не явище, це ж не якась мегазірка. І от вона стає причиною, вона фактично є ознакою, всі спроби скасувати заборону її на в'їзд, ознакою управлінського хаосу в країні. На ваш погляд, чи є тут небезпечні моменти? І чому тоді влада йде на них, коли одна гілка суперечить іншій? Тут дивіться, щоб телеглядачам все було зрозуміло. В 16-му році пані Катерина Варнава, вона відвідує, незаконно перебуває в тимчасово окупованому Криму. У нас є законодавча база, вона має бути покарана, вона має нести відповідальність згідно законів української держави. І тому в 2017 році, саме за ініціативою СБУ, їй забороняється в'їзд на територію України терміном на 5 років. І цей термін мав би завершитися в 2022 році. Незважаючи на те, що цей термін ще не закінчувався, в минулому році, в 2019 році, її ще раз вносять перелік осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Отже, двічі, як кажуть, вона названа людиною, яка несе загрозу національної безпеки України. І справа не в тому, що вона там актриса хороша, не хороша, чи там жінка, не жінка. Вона несе загрозу, бо вона нехтує тим, що Крим окупований, вона переступає закони України, вона іншим хоче відкрити цим шляхи нехтування взагалі українською державою. Тобто тут дуже важливо дотримуватися принципу, і ми маємо тут бути такими дуже суворими. Але тут хтось втручається. І дійсно, як ви кажете, Міністерство культури отримує листа від СБУ, а СБУ має такі повноваження надавати такі вказівки. І Міністерство культури це, незважаючи на те, що двічі попередні роки ця особа вносилася в перелік людей, які несуть загрозу національної безпеки України, вони це виконують. Але бачите, вони не запускають дію цей документ, його ніде немає. Я думаю, що вони просто десь, вони всі ті, хто це затіяв, вони трошечки остерігалися громадської думки, і вони вирішили спробу приховати це все такими формальними судовими рішеннями. І дійсно, ви тут абсолютно правильно сказали, 20 лютого Новий канал звертається в окружний адміністративний суд Києва з тим, щоб оцю пані Варнаву виключили з цього переліку, щоб вона мала можливість в'їжджати до України. Окружний суд Київський 12 червня, буквально декілька днів тому, він каже, ні, ми не можемо прийняти таке рішення, оскільки ви вже не дотрималися всіх термінів оскарження цих переліків. Тобто судового рішення немає.
але є рішення української бюрократії. Є ще один момент, який я хочу обов'язково з вами встигнути проговорити, бо він важливий, тому що разом з тоді, в 17-му році, з забороною в'їзду Катерини Варнави, тоді ж Держкіно внесло фільми з її участю до переліку тих, які не підлягають поширенню трансляції. І серед цих фільмів була і стрічка, знята в 12-му році, «8 перших побачень», в якій разом з Варнавою знімався чинний президент Володимир Зеленський. І от тут виникає питання, коли є такий момент, коли мова йде про акторку, колегу по одному знімальному майданчику з чинним президентом. Чому допускаються такі рішення, які фактично ставлять суспільство перед необхідністю думати, що було в основі прийняття рішення, чи то про що думав президент і його найближче оточення, про особисті речі, про фільми чи про державні інтереси. Хіба в цьому немає небезпеки, пане Рефате? Ну, дивіться, це ви так розказали детально. Дійсно, пікантність цієї ситуації додає те, що пані Варнава і пан Зеленський, президент України, сьогодні вони зв'язані з минулих років. Це задовго до президентства проєктами. І коли немає такої прозорості вирішення цього питання, чи дозволяти в'їжджати Варнаві, чи не дозволяти до України, люди можуть тут вже допускатися будь-яких версій, і ніхто їх не може зупинити. А тут нам треба виходити з єдиного. І це ж не перший випадок. Я зараз просто назову останнього, скажімо, 3 прізвища, які були зупинені суспільством. Ну, оце пані Варнава. Потім, пам'ятаєте, пані Хакамада, яку мало було не допустили, вона вже отримала і дозвіл, і можливість їхати з лекціями до Києва. Був такий історик, він є такий історик, здається, Соловей, його прізвище і таке інше. Тобто тут багато хто з Москви хоче заїжджати до України, заробляти гроші, вчити українців, як кажуть, розуму і таке інше. Ну, здавалося б, можливо, було б десь і допуститися, ну давайте зустрічатися, говорити, але вони всі є порушниками наших законів, вони є такими людьми, які укріплюють окупованість наших територій з боку Росії, і тому тут ніхто з чиновників, неважливо на якій він посаді, він не може робити послаблення, бо таким чином він сприяє розмиванню суверенітету української держави. Хіба це не розуміло? Дякую, дякую, пане Рефате. З нами був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Я на цьому з вами прощаюся і нагадую вам підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці, переглядати наші відео, залишати свої коментарі і обговорювати, які теми вам цікаві і про що ви хотіли почути в наших ефірах. Ну що ж, на все добре. Мене звати Лариса Волошина, а це була тема Дня Крим на Суспільному.